Шукай куточки. До куточків лінь. Правильно, це перший куточок. Ось так, добре. Другий куточок шукай. Вліво. О, піднімайся, добре-добре, тягнися. І ще третій куточок. Вліво. От так, розділили великий трикутник на маленьких. Скільки трикутничків? Три. Три. А скільки тобі ручків? П'ять. П'ять. Сідай, так будеш писати на писанці. Вліво. А тепер порахуємо, скільки куточків вийшло у нас. Ой, трикутників. Рахуємо, дітки, трикутників скільки? Один. Всі порахуйте. Було вісім, а тепер? Один, два, три, чотири. Правильно рахуйте. Ну там точно. Чотири. Неправильно. Шість. Більше. Допоможи. Один, два, три, 12. 12? А підійди пальчиком, покажи. Навіть крейдою напиши цифри. Тут один трикутник, другий, третій. Давайте рахувати разом, дітки. Подивіться, Марина допомагає. Ось трикутник перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Восьмий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Ні, не там, не там. Дванадцятий. Але ж це писанка кругленька, з іншого боку ще є трикутники. То скільки ж буде на цій писанці? 24. Правильно, напиши 24 десь поруч. 2, 4, 24. А тепер, коли ви будете самі писати таку сорококлинку, порахуйте, скільки у вас вийде трикутників. Перевіряйте, має бути 24.